Увага! Даний контент надається лише в ознайомчих та освітніх цілях. Не забувайте, що у кожній ілюстрації та згаданих далі матеріалах є автор. Вітаю вас у новому сезоні мистецьких вечорниць. Починаємо! Я знайшла багато цікавинок, якими хочу поділитись з вами. Тож запрошую вас у нову мистецьку пригоду. Сьогодні ми поговоримо про одного з найяскравіших художників і, чесно вам зізнаюсь, мого одного з найулюбленіших. Це Вінсент ван Гог. Але хочеться нагадати, що сьогоднішню лекцію я назвала «Вінсент ван Гог. Натхнення для сучасних митців». І це не просто так. Дивіться далі. Представники багатьох видів мистецтв звертаються до творчого доробку або біографії Вінсента ван Гога. І приклади таких присвят мені б хотілося вам сьогодні показати. Не буду порушувати традицію знайомства з фондами бібліотеки за темою лекції, і тому розпочнемо з огляду літератури. Є ті, хто присвятив усе своє життя вивченню творчого доробку та біографії Вінсента ван Гога. І читати такі книжки особливо цікаво. І тому я хочу вас познайомити з двома монографіями за творчістю ван Гога. І почати я б хотіла з роботи Олени Муріної «Ван Гог». Це була перша робота мистецтвознавча у радянському просторі, яка намагалась аналізувати творчість Вінсента ван Гога саме за методологією його роботи. І це було на той час край важливо. І ця робота, по суті, мотивувала інших мистецтвознавців займатися біографією і творчим доробком Вінсента ван Гога. Ще однією важливою роботою стала монографія Ніни Дмитрієвої «Вінсент ван Гог. Людина та художник». Але на відміну від попередньої роботи, тут вже більш докладніше подається його біографія. Ще однією окрасою нашої бібліотеки саме за тему Вінсента ван Гога є «Жизнь Вінсента ван Гога». Ось така велика монографія. Вона дійсно дуже змістовна. І окремо, що тут є важливим, тут є світлини. Світлини не просто якихось там робіт, чи де він мешкав, а навіть його батьків, його дитячі світлини. І ось це дуже цікаво. Біографія самого Вінсента ван Гога неодноразово ставала приводом для написання самостійних літературних творів різними митцями. Один з найяскравіших таких прикладів – це роман «Жага життя» Ірвіна Стоуна. У нас ця робота також представлена, і ви з легкістю її знайдете у театральному відділі нашої бібліотеки. Вірніше казати, відділ мистецтв та художньої літератури. Ви знаєте, ви можете завітати, наприклад, і до музичного відділу, тому що я знайшла ось яку цікавинку. Є такий журнал «Музичне життя». Ось він. І в ньому я знайшла статтю, яка присвячена Вінсенту ван Гогу та його трактування у музиці. Стаття так і називається «Ван Гог очима композитора». Яких тільки відкриттів я не знаходжу, коли готуюсь до заходів. Взагалі писали на тему біографії Вінсента ван Гога у профільні видання багато. Ось, наприклад, є такий журнал «Творчість» від колись спілки художників. І там можна також знайти цікаві матеріали.
Звичайно, в нас ще багато альбомів з репродукціями, такі приклади, як великі художники публікували окремі випуски, власне, ось великі художники почали свою серію саме з Вінсента Ван Гога, це був перший випуск. Такі видання, як «Образ і цвіт», відомий багатьом з вас, напевне. Це, звичайно, про це просто й мова не йдеться, це в нас все є. Є навіть в нас приклади на іноземній мові. Всі знають Вінсента Ван Гога як живописця, але в нас є ще книжечка, присвячена його саме малюнкам. Ну, не звертайте увагу, що тут у нас суперобложці живопис, але усередині тут дуже змістовний аналіз саме його графічних робіт. І це дуже цікаво. Ну і перед тим, як ми перейдемо до частини з усілякими творчими цікавинками, хочу ще згадати, що в нас представлені книжки з його публікаціями саме листів. І ось це просто відкриття Всесвіту Ван Гога саме як особистості. У нас обидві книжечки, про які я зараз вам розповім, знаходяться у читальній залі відділу мистецтва та художньої літератури. Але вони, хоч змістовно, можливо, вам здадуться ідентичними, але є великі відмінності. Ось, дивіться. Є книжечка листів вже видання 2000-х років, ось з такої серії. І є книжечка листів ось така радянська, яка вийшла у 70-х роках, і вона саме, як на мене, є більш важливою, тому що тут, окрім листів, подаються ще якісь ось графічні малюночки, є якісь живописні замальовки, які характерні саме для певного періоду. От, наприклад, він писав окремо той чи інший пейзаж, бо там жив, і тут наведен його лист до брата, наприклад. Це досить цікаво. Нагадаю, що у нас нарешті з'явилась книжка, про яку я завжди розповідала на своїх лекціях. Це Ван Гог, видання львівське «Старого Лева», про який я усім раджу почитати. Такий дуже приємний формат. Він може не такий науковий, але в ньому є якась атмосфера саме вангогівська. Для тих, хто забув, Вінсент Ван Гог дуже товаришував з Полем Гогеном. Про Гогена в нас також можна почитати. Ну, я про це згадала, тому що ви наробили мені багато лайків про пост, присвячений саме Полю Гогену на його день народження. І якщо вам так зацікавила ця тема, може потім ми зробимо і окрему лекцію. Ну і от тепер можна зайнятися вже цікавинками.